бабушки. Оля, вчора ввечері у мене був день народження, 95 років. І під цей час отримали такі снаряди, що полетіли окна, відкривалися двері. Єлі ми залишилися живі. Оце такий день народження. Ну, я дякую Богу, що ми залишилися живі. І дякую, що сьогодні організували оцю евакуацію. Нам на посла дзвонить. Ось тут. Та ні, зверху. Давай швидше. Уже вырвались. И тихо туда и заходим. Нажал руч? Дай прорван. Руч. Есть ли? Ага. Чтобы сундуки. Хорошо, спасибо. Смотрите. Помните еще глухо. Это тоже вещи. Смотрите. Это вещи все. Я все это... Мы вообще ехали на машине, они нам заразу пробили. Пока доехали, пробили этот самый радиатор. И мы вообще все вещи оставили. А мобильный телефон забрали, да? Забрали мобильный телефон. Вы даже не представляете, какая там жопа. Мы такие уроды, что мы его нафиг. Я переживал за детей, честно вам скажу. Что, ну, первая проблема была в том, что вот, действительно надо было раньше их спасать, а я, ну, досиделся. И, ну, и они стали зависимы от меня, что от моего, ну, неправильное решение. Вот это больше всего, что могли погибнуть из-за моего, ну, скажем, вот, не, ну, что мы затянули вот так. Если можно, чай попить. Юля, куда сказала? В туалет ты ваш. Ага, хорошо. Юля, а направление еще какие будут? Ну, куда мы еще? Нас. Куда вам потребно? А? Куда вам потребно? Западная Украина. Да. Якщо потрібно, можете безкоштовно Львів, Тернопіль, Хмельницький. Ну, зараз ми розберемося. Так, пішли в туалет, я знаю. Де. А як ти? О, я спитав. Боже, хочеться поцілувати. Ребят. Ваш что? Я тебе принесла душу. Делаю укол. И картошку кого? Да, отбери. Не, что здесь? Дайте мне еще, может, вот этого. Дайте, пожалуйста. Вот этого можно? О, хлебчик, а не ты сказала. Брить пирожки. Так еще вони? Давай. З чим вони? Вони з м'ясо. Беріть. Ну так беріть, дорога голодна, блін. Ось от сидіть, соєдиняйте собі ложечки. Ваш чоловік служить тут? Да. Давайте. О, принцесса. Держи, мама пузыри вечером пропускает. Короче, вы там отходите, подходите, но вот тут женщина лежачая. Женщина лежачая. Нет, нет, ничего. Ну что будем делать? Куда? В лекарню ходишь? Чи я смогу потом? Да в лекарню лучше, так я думаю, а вы? Так ты же сам, мы нас не видим. А, ну так, а тебе что делать? Ну что, поедешь лягать? Ты сам тебе, нас не видим. Це з повидлом, ось все з м'ясом. Я маю. Стоп, всі медалі. Надо щось. Кушайте, кушайте. Я ждала, то, що нас не вийде. Моменти були такі, що... Скільки? Скільки? 20 днів? 24 дня. 24 дня під снарядами. У нас накрило так, біля нас 4 снаряди впали. Дядя Вова, коли? 2 дні назад.
И я думал, что... Все это время было еще... Везде гремело все это время, но... Вчера, позавчера уже подошло плотно к нам именно. Уже нашу улицу начало поливать снарядами, осколками. Ни газа, ну, слава ни света. Богу, слава Богу, что все живы, потому что самое главное – это людское життя. Слава Україні! Слава Україні! Ну, коли оце так, позавчора, холодно. Три снаряди ударило. Три неділі в такій холодині ми жили. Всі ми дуже пережили. Без води. І вирішили евакуюватися. Без тепла. Чаю нема, де загріти. На дворі палили огонь. А все одно боялися, тому що... Кругом танки стоять, кругом стріляють. Я прожила 95 років, а я такого не пережила. І голод пережила у 33-му, і в 41-му році прожила війну. Ну, такого страховиська, такого я ще не бачила. У мене у Москві живе дві сестри. Їхні дітки, чоловікові дві сестри там жили і померли. Ми жили як браття. Для чого зробити оцю війну? Для чого? Кому нужна ця війна? Ми Україна, ми хочемо жити самостійно. І ми 30 років живемо вже самостійно. Ну дай же нам пожити самостійно. Ми 70 років жили у такій кабалі, де нам казали, що Бога нема. І трусили церкви при мені, при моїй пам'яті. Я була ще вже в такому возрості. Горіли церкви. Засилали віруючих людей, які робили добро, які шанували людей, які не хотіли, щоб було зла. Ми 70 років так прожили. А зараз, Боженько, ми хочемо жити самостійно, дай нам. Чого ти лізеш на чужу територію? Кому тобі нужна? Чи тобі мало в Росії тієї території, що в тебе є, обробляти її треба? І то українці туди їздили подивитися, не лугу, я пам'ятаю, як їздили наша молодь в Росію подивитися їм ціліну. А зараз вони нас вбивають, а зараз вони стріляють наших дітей. Господи, Боженько, я молю і прошу тебе. Я вірю, Боженько, що ти держиш все під контролем. І я вірю, Боже, що ти допоможеш. Що ти допоможеш, Боженько, знайдеш права для Путіна. Знайдеш, мій дорогий Господь. І... Покажеш йому путь, він йде широкою дорогою в ад, і нехай йде, дорогий Господь. Я вірю, що ти це ждеш, дорогий Господь, ну ти поможи йому поранше. Поранше, дорогий, поможи, щоб він дійшов туди, куди він йде зараз. Господи, а наших людей, дорогий Господь, наших українців, наших добрих, порядних людей, трудолюбивих, ніхто не остановить за нашу Україну. Слава нашій Україні! Слава! Слава.